вітаємо вас на українській програмі «Контакт з Едмонтону». Весна – це побудження природи, довші дні, теплі вечори, а також початок весільного сезону. Напевне, з такою думкою Альбертська рада українського мистецтва в Едмонтоні і організувала весільний ярмарок. З днем народження, Надю! Сил тобі, Божого благословення і міцного здоров'я ще на безліч років. Ви наша надія на те, що Україна буде незалежною, вільною та соборною. Дякуємо, Надя, твоїй сім'ї за те, що в нас, українців, є ти, наш герой. Привітати Надію Савченко. У столиці зібралася сотня небайдужих. Просто небо підписують листівки, які потім мають передати ув'язнені льотчиці. Відсвяткувати разом день народження Надії запрошує сестра Віра. Нальот суму буде, але все-таки радісно, якомога там позитивніше. От якби вас тут не було, ні Надя не мала б шансу вийти, ні Олег, Сінцов, Кольченко. Ви зараз витягуєте наших в'язнів. Якнайшвидше повернутися додому. Це побажання звучить найчастіше. До нього символічний подарунок. Дороговказ, який запускають в небо із ліхтариків одразу в двох містах – у Києві та у Львові. Ми прийшли на підтримку, підтримати, щоб вона знала, що ми з нею, що ми її вітаємо з днем народження. І ці ліхтарики мають казати, як в дитячій казочці, дорогу додому. Тому це дороговказ. І ми надіємося, що Надя його побачить. А ще 35 повітряних кульок. Їх запустили в небо з Харківської площі Свободи. Там українку вітали кількадесят харків'ян у вишиванках із синьо-жовтими стрічками. Хочемо привітати її як людину. Жінку, яка б могла би кохати, могла би самореалізовуватись, могла би виховувати дітей або воювати на фронті, оскільки вона військова людина. І щоб вона просто була щаслива. Звільнити Бранку закликали поблизу пам'ятника дюку де Рішельє близько 200 одеситів. Окрім привітань, там збирали підписи за звільнення Надії, які планують передати до російського консульства. Вони не мали її судити, оскільки вона офіцер вооружених сил України, і вона, в общем-то, є воєнопленною. Прежде всего, хочеться поздравити нашу Надежду з полуюбілеєм, пожелати їй здоров'я, і щоб вона як можна швидше оказалась на свободі. І сподіваються, наступного року зможуть передати вітання Надії вже особисто. Світлана Рябошапка, Марічка Кужик, Денис Соколов та Світлана Дашкевич, П'ятий канал. Весна – це побудження природи, довші дні, теплі вечори, а також початок весільного сезону. Напевне, з такою думкою Альбертська рада українського мистецтва в Едмонтоні і організувала весільний ярмарок. Це є наш перший раз в Едмонтоні, що ми ставляємо Ukrainian Wedding Fair. Весілля в житті будь-кого є дуже важливі справи. І так як багато з нас знаємо деталі, всі частинки складати весілля є дуже важні. А ще в нашому звичаю є дуже спеціальні частинки. Так що через день сьогодні ми маємо різні такі workshops, де люди можуть навчитися про вишивання рушників, про короваї, як пекти, як прикрити. Красити, вінки, і теж буде представлення взагалі про українські звичаї. А ще до того, тут около нас ми бачимо, це є різні людей, організації, бізнеси, які наші українці, які допомагають організувати. Ми маємо тут фотографи, ми маємо люди, які печуть короваї, ми маємо люди, які роблять біжутерію спеціальну, суконки весільні. Так що різне, все, що потрібно до весілля, ми тут сьогодні. Ви б могли тут сьогодні знайти. То скільки взагалі людей тут задіяних в цьому проєкті, як довго ви це планували? Ну, наш комітет досить малий, я кажу, мала група, але дуже ми могучі. Нас десь так шестеро організували цей проєкт, і нас брало кілька місяців з того всього. Думка сама, ідея, десь так майже рік тому подумали, хочемо такого робити. Але знайти добрий час, знайти приміщення, щоб стільки робити, бо ми нам...
тут залюдно із бізнесами, другу залю з їжею і виставками, а тоді ще місце на воркшоп. Щоб мати під дахом одним, то треба було знайти місце і чекати на ту дату, де коли воно вільне було. Так що ми фактично дійсно добрих 5 місяців працюємо і старалися людей, ну запросили людей і заохотили, щоб вони брали участь. І ми тут маємо бізнеси не тільки з Едмонтону, але і з Саскачувану, з Манітоби і з Онтаріо, з Торонто також. А скільки тих бізнесів тут є? Ви стали? Ми тут маємо 24 різних бізнесів. І так як я згадала, це є все українське, то є фотографи, то є фірми, які можуть організувати ціле весілля тобі. А ми маємо кілька бізнесів таких громаді. Ми маємо, так як кажуть, біжутерію, все, корваї, все, що хочеться, подумається, то ми можемо тут знайти. Під час ярмарку проводилися майстер-класи, де можна було навчитися різного роду рукоділля, як, наприклад, вишивання чи випікання короваю. Ні, я лише хотіла їм показати і сказати, що треба знати про рушники на вишивання. Як, що треба, яку матерію, які нитки, зір, і щоб вони знали, де дістати матерію, бо то дуже тяжко тепер, де знайти матерію, що треба на вишивку. І то є велика різниця між тим, як робиться рушник і як вишивається сорочку? Так, бо то є інакші стіби, щоб ми б хотіли, може, вживати, які кольори, і треба знати, як за довгі треба зробити, як за широкі. На сорочку, то на чоловічі, то як дібно, як за широке треба, і як за велика сорочка. Але все, бо все до церкви піде цей рушник, а треба 2 рушників, і день довший, і день коротший. Яку матерію мені треба? Чи я хочу льон чи коттон? Яку нитку я хочу, чи я хочу divisible, чи я хочу таку просту, чи я хочу біле, червоне, який стіб я хочу, чи я хочу хладь, заволікання, чи хрестики вишивати, і як за широке, і де зачинати, то менше більше, що я їм лишила нині. But we need to get back to doing some vishita, and certainly this is one way we can do it, by doing a rushnik. As something that you might want to make for yourself rather than mom do it or something. No stitch is really difficult. I teach my grade sixes how to do herringbone stitch, 4-sided stitch, and then we do Clyde. And you know what? It's all very mathematical. And I said, you know what? We just have to change gears. One, we have to hold the needle horizontally. One, we go vertically. The other one, we do diagonally. And if they know math, they can pick it up so quickly. But we need to get back to doing. We have such beautiful вишиття. А цей два дні прибуває нас українське весілля. Що молода пара може собі весілля зробити ту в Едмонтоні чи в Альберті. Може собі сукню купити сучасну, якби хотіли традиційну суконку чи одяг, вона також би дістала ідеї тут. Вона також може подивитися, хто може їй допомогти з коровайом, бо вона би хотіла мати традиційний коровай на весілля, або також хоче солодке, якесь сучасний торт, також може замовити тут. В нас це є дуже важне, це є перший раз в Канаді, що ми маємо таке на Ukrainian Fair. Вже у нас багато є почта, що запитає, чи ми можемо також відновити це в Онтаріо, чи ми можемо до Чикаго поїхати. Що всі питають, всі які речі. Ми дуже задоволені, що загостили до нас багато тих вендорів. І прийшли до нас, і що ви також приїхали з Торонто, бо це є для нас very special. Yeah,
На весільному ярмарку в Едмонтоні, організованим Альбертською радою українського мистецтва, за засадою «Свій до свого по своє», презентувалися українські підприємці. Я тут є as a vendor, and that's a Ukrainian wedding fair. Я роблю фотографії, відеотівки, таке все роблю. І це дуже мені гарно тут бути, що маємо такий wedding fair, перший, що коли було. Бо нам дуже, українська громада, вона разом працювати на багатьох частинах, але так само весілля. То мені дуже гарно тут бути і бути гордий, що тут є на цьому Ukrainian wedding fair. We're a local manufacturer of Ukrainian ceramics, and we do glassware and porcelain. And then we have a full service store in Vegreville, so we also carry tablecloths and rushniks and napkins and matryoshkas and jewelry and everything. Я роблю індивідуально для кожного, роблю по заказу шиї, роблю custom work, роблю переробку, alterations, і переробляю стелі суконок теж, що як є один стелі, я можу переробити, додати, додати бусинки чи бідворк, що хто хоче, чи лейс, чи верх додати, змінити стиль. І ми, звичайно, маємо дуже багато різних стилів в магазині, що дівчата можуть купити. Маємо багато на випродаж все. І можемо зарендувати теж. І маємо багато аксесорій, так як вельони різного стилю. Дещо я провожу з України, дещо ми робимо в магазині, і маємо багато всяких jewelry. Ми тут представляємо багато страви з нашої кухні. Тут є пані Регіна Лазутин, вона є наша шеф. І ми тут маємо пиріжки, і капуста, і, як ви кажете, або мама лейга, або колеша, або ще одне слово, начинка ще є. І так само бейбі-налисники. Налисники чудові, як ви хотіли. Чи то можна їсти, чи ви тут тільки виставляєте? Тут можна їсти, але це є тільки free samples for today, бо ми є так само venue and a caterer on and off site at St. John's Institute. I'm here to promote my photography business, Silverlight Studios. I am based out of St. Albert, Alberta, but travel all over the place, including destination weddings and all over Alberta. So I am here because I would love to shoot a traditional Ukrainian wedding, so I'm here to promote my photography services and hopefully, you know, meet some brides who might be interested in having me come and share in their special day. And ми також мали змогу поговорити з талановитим музикантом про автентичну українську музику, весільну і не тільки. We're more into keeping the traditional Ukrainian music from Ukraine. A lot of the Ukrainian music we have in Western and Canada is different than Toronto music. It's good music, but it's not authentic Ukrainian. Okay, so which one is the authentic Ukrainian? Well, the authentic Ukrainian is, being an immigrant, I'm quite aware of what's authentic and isn't, because I came from a musical family, and I had belonged to various bands, and through collaborating with Brian Chervik, I did a lot of research to make sure what I do is authentic Ukrainian. Okay, now how do you, like, what sound makes Ukrainian music authentic? What are the components that need to be in there to satisfy, you know, your knowledge? I tend to look at music that was played in Ukrainian villages. It used to be a tradition where people would play and sing around the tables at 11 o'clock at a wedding. That's become a lost art. And it's just doing the research to know that it is authentic, and I go as far as to find out what part of Ukraine that it originated in. Okay. Now, what are the components that make something original? Is it the instrument? Is it the tonality? Is it like the way the tones work? How do you establish the authenticity? A lot of it is the tone. As you know, a lot of the Ukrainian music that was popularized and put into dance music would come from choir or from theatric setting. So tonality would be big. Interesting is in Western Canada, well, give you an example of Ron Cahoot playing accordion, and I play accordion, what's not a traditional Ukrainian instrument, bayanis. But I look at a lot of bayan music and just convert it over to accordion. Okay, what about violins? Are violins good for Ukrainian music? Well, skripka and cymbala were
two of the instruments that came with the early pioneers, partly because of the ease of transportation, but historically they have been traditional Ukrainian instruments. The early groups that were orchestras in Ukraine, that was sort of their cornerstone of what they would use for performance. Now, what about Bayan? Like, somebody mentioned to me at some point that accordion isn't really Ukrainian, that Bayan may or may not be, and that it's more like the duchovy instrumente and like the sopilkas and the violins and that kind of stuff, and cimbale are more Ukrainian than the Bayan stuff. Yeah. That's probably pretty accurate, but if you go onto YouTube and see where the Ukrainian bands are performing now, like the trios, there's a Bayan in there. It's probably the same situation having accordion in North America, easily accessible. But if you go back to the early Gypsy and the Jewish groups a couple hundred years ago, they did not use the Bayan. And I get people who are, sorry, in their 80s that become detached from the community, and they'll turn around and say, well, there's words to that. My Baba taught me this, and then after my performance, they'll come and, you know, ask me, is there any other songs you know the words to or the melodies? So it's a way of me extending my culture to the like Gilligan's Islands Ukrainians, the ones who have become distant, you know. So I do a lot of that. When I was president of the Ukrainian Professional Business Club at Chateau Louis, we had vatras in the basement, and I had transliterated copies of Foti's book. And a lot of people used to belong to the Ukrainian community dropped out. I invited them because a lot of our executives saying we have to conduct everything in Ukrainian. But in Alberta, most people of Ukrainian heritage don't speak the language. So it was my way of saying they're still Ukrainian. Give them a chance to maybe come back to the core. Чому українська музика так вам глибоко зайшла до душі? Чому? Well, як я приїхав, я родився у Англії по війну. І я не говорив по-англійському, я може мав 9 років, ми приїхали до Канади. І то я у моєму серці там сидить, you know? Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Запрошуємо вас на концерт української спадщини суботу 14 травня о 2 годині пополудні в Leacock Theatre Mount Royal University в Калгарі. За квитками телефонуйте на 403-271-2379. Концерт присвячений 125-літтю поселення українців в Канаді. Українську програму «Контакт» в Альберті можна дивитися в ефірі у неділю в 11 годині ранку, вівторок в 7 годині ранку або в п'ятницю о 7.30 годині ранку. Програму «Альберта Контакт» можна дивитися в ефірі у неділю о 10.30 годині ранку, в четвер в 11.30 годині ранку, у п'ятницю о 6.30 вечора та в суботу о 6 годині вечора. Громадські оголошення «Що коли іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Шановні глядачі, наша програма дійшла до кінця. Будьте з нами наступного тижня. На вас чекають нові репортажі з життя української громади Едмонтону. На все добре! Я знайду свій шлях додому, хоч важко буде йти.
при спогаді в шалену втому, там буде затишно і світло, птахи в долонях. Неначе в сні мене чекає шлях додому, батьківський погляд, камені стіни, а це не унутно, вже як норма мого життя. Світло, птахи в долонях, а-а-а.